В нашому меню сьогодні SDS зубила кастомні. Так, давайте розглядати. Це перековані зубила для того, щоб копати тверду землю. Попереднє, що я зробив у минулому відео, у передминулому відео, їх вже хлопці розламали. Вони сказали, що вони дуже допомагають, але вони зламалися за перший день, що дуже погано. Так, ось це зубило просто розтягнуте із заводського. Було десь ось таке, наскільки міг розтягнув, бачите, таке вузеньке. Але це цільна сталь. Тут зрозуміло. Оце ресора, це в минулому відео я робив. Тут просто ми забиваємо ось це зубило. Тут залишилась товщина на цьому провушенні, на втулці, ну буквально там 4-5 мм, і я думаю, що вони його вже не зламають. Тут теж товщина дуже міцна. Скоріше за все, якщо щось і буде ламатися, то щось буде з зубилом. Але я сподіваюся, що нічого не буде. Було, до речі, питання, чи не буде воно розбалтуватись і випадати. Може і буде. Буде випадати, намотають скотчем і будуть далі працювати. Бо у нас удар іде тільки в ту сторону, назад ні. Щоб вибити його, хватає просто так поставити на щось тверденьке і отак молотком побить, і воно, по суті, починає вилітати. Не знаю, можливо буде проблема, що якщо обламається десь тут зубило, то там вже той кусок буде дуже важко звідти витягнути. Можливо, було б гарно залишатись тут ще якийсь отвір, щоб якимось цвяхом вибивати залишки. Подивимось, як це буде жити, як це буде працювати, і які будуть проблеми із цим варіантом. І найголовніше, що хлопці казали, що їм то все це ок, все працює, але їм хочеться, щоб було довше, приблизно 60 см. Ось якраз оце приблизно 60 см. До того ж, тут іще один варіант роботи. Так, тільки що зробив, воно гаряче. Так, оце кусок ресори, кругляк, 15, по-моєму, чи 16 мм кругляк. Варене, но гаряче, тобто була зроблена фаска, я підварив на прихваточки, потім взяв підігрів до жовтого і залив все зваркою. Це ця частина і ця частина. Після цього трошки прокував і наклав ось таку трубочку. Ну, накладка пластинка зверху і пластинка знизу, яка теж приварена до цієї фігні всієї. І обварено тут. Спеціально зробив на різних висотах, тому що якщо зробити ось такий шов із зварювання, то якраз в цьому місці, скоріш за все, по краю зварки може відламатись. Тому не можна таке кільце робити прямо. І тут я не дуже вже обпікав оці сварки, щоб не перепалити матеріал. Таке ж посилення зроблено ось тут. Тобто це заводське зубило, теж варено оця деталі на гаряче електросваркою. Потім це все обжав пластинкою, там товщиною десь 3 мм, сталь 3. І теж підварив, не закольцовуючи. Бо по цих якраз кільцях, як я казав, воно поламається. Так, а зараз я поїду ці відправлю і заберу ті, що поламались, і подивимось, в чому саме була проблема тих зубил, що були зроблені в перший раз. Поламані зубила я ще не отримав. Ці я відправив, отримав посилки лопатки. Дивіться, замовив для хлопців саперні лопатки. Оці я знайшов просто на OLX по 250 гривень. Ну, здається, небагато. Єдине, що вони зовсім тупі, я бачу. Я не знаю, чи вони закалені чи ні, перевірю. Ну, те, що тупе, я заточу. І ще купив ось такі ручечки, бо хлопці, що риють цими лопатками, кажуть, що з таким хватом реально воно працює іноді краще. А ця ручка коштує 16 гривень на розетці, по-моєму, я знайшов і купив. Оце я все зберу, підточу, перевірю. І ще один нюансик. Отут воно зібрано на якісь саморізи, причому такі якісь дохлі, мені здається. Я, мабуть, щось придумаю тут, може просвердлити та додати якогось болта. Тобто, в чому прикол? Це все буде валятися на вулиці, дощ, якась там спека, це буде розмокати, розбухати. І я думаю, що воно, деревина не витримає, почне розбовтуватись. Тобто всі кажуть, що головна проблема в ручці. І всі хочуть, звісно, таку лопатку не з дерев'яною ручкою, а такі є якісь залізні, там, да? Щоб воно не ламалося. Але ж, воно і буде коштувати набагато більше. Ось це я купив по 250 гривень. Посилання я залишу в описі.
І на ручки теж, можливо, комусь знадобиться. По використанню цих, якщо воно буде якщо воно буде лажати і постійно буде якась проблема з ними, я так само зроблю відгук, що ось купив і саме такі вони в чомусь погані. Єдине, що поганого зараз я бачу в тому, що ось це місце якось зроблено не дуже, тобто воно не впритул до самого цієї обхватки зроблено. Із-за чого я вважаю, що дійсно найперші тут будуть страждати саморізи і потім це все буде розвалюватися і випадати. Якби не було так сильно сточено в цьому місці і більш плотно прилягало сюди, не було цих пазів, то можливо воно би ще й нормально, класно, довше служило. А так, в принципі, добротне, єдине, що тільки заточки немає. Це болгаркою там за хвилинку це робиться і все. Я думаю, що це непогана штука за 250 гривень. Хоча, можливо, може воно і може коштувати дешевше, але зараз такі часи, що всім тяжко. І треба підтримувати один одного не тільки тим, що просто там донати або не донати, або там просто якась волонтерська робота, а і робити економіку. Купувати, продавати, в общем, не тупити, не сидіти на місці. З лопатками ми розібрались. Я їх як доведу до ума, то ще зроблю відео, покажу, як що вийшло. А потім ще буде відгук від самих хлопців, чи воно живе, чи не живе. Оба! Дивіться. Що не може мене не радувати в ці темні часи, а те, що навіть в такі дні, як сьогодні, компанія Intertool знаходить ресурси для того, щоб підтримувати таких блогерів, як я. Вони мені надіслали різноманітних таких штук, які мені дуже знадобляться у роботі. А у роботі я роблю і контент, і за допомогою цього контенту я намагаюся підтримувати наших хлопців, бо всі донати з Патреону я переказую своїм знайомим волонтерам перевіреним, які закупляють саме те, що треба, возять їм, там дуже серйозна допомога. А також я потрошку роблю якісь такі речі по типу зубил, які по суті ти не купиш ніде, або якщо купиш, то воно, коштує по 600 гривень. То намагаюсь і таким чином допомогти. І компанія Intertool, підтримуючи мене, допомагає мені у допомозі нашим хлопцям. Ось так. Рукавички. До речі, мені сподобались, реально сподобались ці рукавички. Ви, мабуть, помітили, що я на відео дуже часто вже в таких роздертих, я десь рік вже в цих рукавичках деякі роботи виконую. Не те, щоб я постійно прямо в них, але вони зручні, гарно облягають руку. І ще мені подобається, що є отакі подушечки маленькі. Я ж коли працюю, у мене є вібрація трохи на ліву руку. І не завжди хочеться вдягати ось таке. Це те, в чому я дійсно працюю з насолодою. Бо минулий раз я взяв у них тільки одну пару і дуже пожалів, бо потім я в цій парі, ви бачили на відео, вони вже роздерті, розірвані, але я все одно їх дуже часто вдягав. Єдине, що ось такі рукавички не дуже підходять для ковальської роботи, бо тут є матеріали, які одразу попаляться. Тому я взяв одразу і ось такі. Причому там і ціна, здається, така нормальна, невелика. Здається, гривень 100 чи 120 на сайті. Ось такі краги, вони мають певну таку мінімальну проблему спочатку. Вони по першій порі вони не розношені. Тобто треба важкувато зжимати ось тут. Дуже важко утримати інструмент. Воно рознашується, це нормально. Я не бачив отаких краг, щоб вони одразу були супер зручні. Але зазвичай вони, оці краги, червоного кольору, а мені подобається ось такий колір. Тобто, ще маленький плюсик в компанії Intertool, що такий приємний коричневий колір. Струбциночки взяв. Дуже незамінна річ іноді. А оскільки я хочу там з Дамаском погратись, то у мене пластинки, коли ви зварюєте, треба зжимати чимось. А у мене якось і не було навіть струбцинки нормальної. Ось тепер є. Струбциночки дуже допомагають у роботі. Ось ця штука, я побачив, прикольно. Дивіться, це ніж
і викрутка в одному флаконі. Дивіться, я з собою у кармані завжди таскаю ніж, бо треба буває щось відкрити, відрізати постійно. Але мені реально не вистачало, щоб це ще було, щоб це був не тільки ніж, а і викрутка. Мені дуже часто треба щось... О, ух ти, прикольно, дивіться як. Треба щось крутити, от реально часто просто. Ну, по-перше, я кручу постійно свої там по роботі, да, викрутив там болтики. Ну, по роботі обладунки ви збираєте, раз там закрутили, викрутили. Прикольно. Завжди, щоб під рукою це було. Ага, як це воно працює? Ага, отак воно виїжджає, бачите тут? Тобто тут набор насадочок є. І все під рукою. Блін, реально класна штука. Я як побачив, зрозумів, що якщо я у них не отримаю, я у них це куплю. Да. Я поки що не знаю, яка тут якість самого леза. Перевірю, скажу. Поки що гостре. Ну, це для того, щоб якусь посилку розрізати, десь щось в роботі, щоб, ну, знаєте, з собою таскаєте якусь таку мінімалочку. Прикольно. Да, трошечки збільшена форма, бачите, якщо звичайний такий ножик, то він плоский. Тут він товстенький. Да? Коротше, я потаскаю його і скажу, як він таскається у побуті. Бо у мене зазвичай в кармані це все їздить постійно з собою. Тисочки взяв собі. Поворотні лещата. Да, звичайно, вони недорогі. Від них очікувати там супер якості не можна. Але іноді вони незамінні, коли вам треба щось таке от причепити там на стіл. Щось простеньке їм робити те, що треба. Коли якась така мілка робота йде, де там треба над фільочком щось підточувати, то ось це, те, що воно поворачується, це дуже круто. Буду його використовувати і побачите, як воно. Теж дуже корисна штукенція. Звичайно, по ним бити не можна. Ви можете часто бачити в моїх відосах, як я б'ю по лещатах, але я б'ю по саме ковальським лещатам. По ним можна бити, по цим бити взагалі не можна. Бувають ситуації, коли я дуже жалкую, що в мене таких не було. Ага, це взагалі ще відрізні круги, вони типу такі, давайте ми вам ще щось пришлемо, все одно вам відправку робимо. Ну я кажу, давайте, мабуть, відрізні, бо ми коли нарізаємо ці скоби для хлопців, коли робимо скоби для бліндажів, то треба відрізні. Так, це є. І піскоструй із баночкою такою. Теж дуже корисна річ. Ось так вона виглядає. Мабуть, на днях буду його використовувати. А все чому? А тому що зараз покажу. Дивіться, ось у мене вікно, зараз покажу. Навіщо мені піскоструй? Ось у мене проблема є. Ось мій дах над пристроєчкою. Бачите? Зараз. Там щось дирчить у когось. Якась дирчалка. Так от. Чи то від того, що дуже неякісний профліст. А ідіть вже їй давай, йоли-пали, пірдухати. Так. Профліст, бачите? Мабуть, або він дуже неякісний, мені попався, або коли його клали, тут походили по ньому, бо, бачите, такі ржаві п'ятна. І білі плями, бачите? Тобто, в минулому році я подивився, що воно вже почало ржавіти, і ось це ми зробили. Тобто ми взяли антикор, антикором пробіглись по всіх ржавих плямах, і зафарбували. Але на сьогодні, як ми бачимо, тут взагалі вже, бачите, скільки багато іржі. То я думаю так, я візьму піскоструй, повибиваю всю цю іржу і потім просто все пофарбую. Бо треба спасати кровлю. Я сподіваюся, що таким способом це все збережеться і буде краще. Якщо у вас є якась порада, я вислухаю, що з цим робити. Поки що не знаю, як краще. Ну от придумав тільки зафарбувати.
Так, взяв ще у них брюки, але я дуже звик до того, щоб було два ось цих кармана. От просто мені треба, бо завжди у мене тут є певні речі і ось тут певні речі є. От, у мене ціла система. Я поки що бачив брюки, які мені от реально сподобались як для коваля. Але це, брюки від Levi's Co. Я їх колись купив за 2000 гривень. Це дуже багато для мене. Дуже багато. Але я їх купив і не пожалкував. Я їх таскав у майстерні, розумієте? У майстерні роки 3 роки. Вони досі в мене лежать, я їх не хочу викидати. Але це вже реально бомж-стайл, вже з дірками, воно розідране. І я не можу їх купити ніде. Тобто мені треба знайти, де брати нормальні, робочі, зручні, з класним фасоном, міцні робочі штани. Ось спробував інтертуловські. Попробуємо, зацінимо, як воно живе. Ну, зараз літо, я зараз в шортах працюю, звичайно. Прикольно, є багато відділень. Дивіться, отут раз, два. Ножичок прикольний. От якраз ніж я зазвичай тут от таскаю у собі. Зазвичай. Ну, тут зараз сюди покладемо. Прикольна ось ця лямочка є. Можна щось чіпляти сюди. Ну, якщо ви там десь лізете і вам треба з собою потащити там якийсь інструмент, то ось він є. Це приблизно те саме, що в мене на фартуху. Трошки продумано, так. Да. Ну, я не люблю такі карманчики, які не застібаються, бо з них, щось випаде і потім буде горе. Тут багато карманчиків, які можна на ліпучці закрити. От, це нормально все. Ага. Ну, задніми карманами я не користуюсь зазвичай. Тільки оці. Ну що, ага, тут двойне таке відділення, тут зверху і знизу. Ну, непогані штанці. Здається, і невисока ціна на них, якщо чесно. Коротше, треба покористуватись і зробити якийсь висновок по цим штаням. Да, трошки відгуки. Дивіться, у мене є болгарочка від Intertool теж. Вона із швидкостями, що мені дуже подобається. Також ви багато разів бачили, як я працюю без кожуха. Тому що дуже часто у мене або одна сторона працює, да? Або інша сторона працює. І от коли у кожуха немає ось такого швидкого затискача, я зазвичай просто його знімаю в себе. Мені треба... І тут, от, наприклад, коли я нарізаю, то мені треба ось так. Ось моя робоча частина. Якщо мені треба точити, мені треба тут. Бачите, вже заважає, все. Але з кожухом реально краще у тому сенсі, що коли я ріжу, ну, зараз поставлю в ріжуче положення, коли я ріжу, у мене іскри розлітаються і б'ють ось сюди, в голу руку зазвичай. Коли літо, коли дуже жарко, то я не вдягаю рукав і, ну, в общем, дуже неприємно. Але з кожухом реально воно, да, краще. Бачите, скільки дивного у цьому світі, якщо використовувати інструмент так, як запланував виробник. І, до речі, це ваша безпека. Те, що я іноді працюю без кожуха. Я, по-перше, працюю таким чином, що ніколи в площині круга не знаходиться нічия голова, а це дуже важливо. Це перше. По-друге, на болгарки, які мощніші, чим 125 круг, тільки з кожухом. Тобто на велику болгарку тільки з кожухом, бо там зовсім інша ситуація взагалі. І найголовніше, чого я її сюди притягнув. Це болгарочка вже стара. Значить, вона в мене почала працювати 14.08.2021 року. Тобто я отут у себе написав. Тобто вона в мене вже працює цілий рік. Я не міняв у неї нічого, ні щотки, нічого ще не накрилося. Ви це можете бачити регулярно у моїх відео. В принципі, працює. За ці гроші вона непогана. І як бонус ще є переключання швидкостей, перемикання швидкостей. Іноді це дуже виручає. Так що, як бачите, інструмент працює і може допомагати. Тому він вартий вашої уваги.
Бачите, отам в кутку різний хлам. Мені його треба прибрати, тому що до мене вже їде ковальський молот, який буде мені допомагати робити багато чого корисного, як для хлопців, так і для контенту. І я сподіваюся, що дуже скоро я його таки отримаю, установлю і покажу вам. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім пока!